В Україні наприкінці січня мали розпочатись масові акції протесту, що повинні були привести до дестабілізації ситуації в країні та міжнародного резонансу. Заворушення готувались у різних областях. Нацполіція напередодні затримала організаторів мітингів, де, за словами міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, мала пролитись кров. Наразі правоохоронці встановлюють замовників протестів. 31 січня у Києві біля офісу президента мало зібратися близько 5 тисяч людей, щоб, за словами керівництва МВС і Нацполіції, влаштувати масові криваві заворушення. Саме цей мітинг з самого початку був спрямований на розбалансування внутрішньополітичної ситуації і на насильство проти правоохоронців і інших осіб, які беруть участь у мітингу. Голова Нацполіції Ігор Клименко стверджує, що для підготовки протестів організатори акції отримали понад 1 мільйон гривень. Масовка від 800 гривень на кожного, для так звані тітушки від 1200 гривень, ну і більш радикальні акції, такі як запалювання шин, 2500 доларів Сполучених Штатів Америки. За словами Клименка, для мітингу було придбано фаєри, димові шашки, шини, радіостанції та багато іншого обладнання. Провокатори продумали план, за яким сутички мали перерости в бійку з використанням димових шашок і вогнегасників, якими планували задувати правоохоронців. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський повідомив, що загалом акції протесту планувалися також у багатьох містах України, зокрема у Сумській, Чернігівській, Полтавській та Черкаській областях. Аліна Околот, Олег Радченко. Новини «Правда» тут.